ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благій душі наші. Господи Ісусе Христе, ми зібралися тут на Твою честь. Благослови завершення сьогоднішнього реколекційного дня, благослови наші родини, благослови закінчення цього року, ці свята, щоб ми їх провели в святості, щоб ми провели їх в затишку домашньому і наших церковних родин, і поблагослови це місце, цю катедру, і спільноту, і наші родини, бо Ти єси освячення наше. І ми Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми вже з вами зустрічалися, я вже в минулому говорив, і також якісь реколекції по парафіях були, так що ви вже чули. Я враховуючи, що вже кінець дня, і ми всі трошки такі змучені, я не буду говорити ніякі складні або богословські речі, тому що ви на початку дня вже чули про антропологію, так? Саме слово вже дещо складне, так? Тобто, як то все. Я буду говорити дуже по-простому, з власного досвіду, так як в минулому я також говорив. Але змістом сьогоднішньої нашої розмови це є все ж таки розібратися, що таке Різдво, коли його святкувати, в чому суть цього свята. І подивитися на це з історичної точки зору, з духовної точки зору. Ну, зараз побачите, як нас поведе мене також, скажімо, навіть Святий Дух, в який бік. Давайте спочатку, може, я вже це когось питався, але питання інтригуюче, але в кінці це все буде не про це. Тобто інтригуюче питання. Коли Ісус справді народився? Який календар правильний? Про це дуже багато дискутується, правда? В Україні хочуть переходити. Тут між двома церквами це питання дуже болюче. То коли правильно святкувати Різдво? Ви думаєте, що по Григоріанському, 25 числа. А хто іншу має думку? Мабуть, є сенс також запитати себе, коли він справді народився, і тоді святкувати, коли справді народився, так? А? Та. Ну, це вже, я просто ставлю такі питання, які є насправді дуже примітивні. Тобто це не є питання для нас, людей, що стараються жити духовно, серйозні і дуже важливі. Але ми з ними розберемося. Тобто, чому не важливі ті питання? Тому що яка різниця, який день ти будеш святкувати? Ми святкуємо не дату, ми святкуємо подію. Що сталося, що духовно відбулося. А тільки триматися тої чи іншої дати, нема сенсу навіть під таким оглядом науковим, тому що ви ж знаєте, що згідно юліанського календаря, якщо би хтось дожив до 2100 року, то вони би були свідками того, що Різдво буде святкуватись 8 січня і через 100 років 9 січня. Фактично, колись обидва календарі були разом, і через століття юліанський календар почав святкувати 26-го, потім 27-го, 28-го, 29-го. Юліанський календар рухається, якщо хтось того ще не знав, так? Тобто юліанський календар, який започаткувавши від Юлія Цезаря, воно походить, він має похибку, що доба пропадає, чи то набігає, ну, в всякому разі, похибка є доба приблизно раз у століття. Хоча є такі, як би сказати, раз на 1000 років та похибка, ну, якби, її немає. І тому, можливо, на жаль, коли був 2000 рік, не перейшло на 8 число. Краще би перейшло, і люди, які святкують юліанський календар,
вони би побачили, воно рухається, значить воно, якби, чи варто бути прив'язаними до дати. Але так не сталося, бо то якраз було раз на тисячу років, що воно не переходить. Але крім тисячоліть, то кожного століття воно би переходило. Але не про це я хочу говорити, який календар є точніший, бо точніший григоріанський, і це науковий факт, тут не треба щось сперечатися. На початках святкували 25-го. Навіть на початках насправді святкували 6 січня, ось, але святкували в перших століттях християнства не Різдво, а святкували Богоявління, свято Богоявління, коли Ісус прийняв хрещення в Йордані. І ставили на це більший акцент, тому що це свято було явленням не просто Ісуса Христа, як Сина Божого, другої Божої особи, а цілої Трійці. А такого поняття не було в Старому Завіті, правда? Тобто це дуже важливе поняття. В кого ми віримо? Ми віримо в Пресвяту Трійцю. Наша віра є в ім'я Пресвятої Трійці. Не тільки Син Божий себе виявив, але й Дух Святий, і Отець одночасно. І крім того, Ісус превселюдно виходив на служіння. Тому перші церкви, первісні, свято Йордан, Богоявління, вважали важливішим, ніж Різдво. І тому 6 січня таки святкували це Богоявління і Різдво разом з ним. Тобто народження, 30 років перші Ісуса Христа і Його превселюдний вихід, і явлення Ісуса, і явлення Трійці разом. Розумієте? Але потім виникла пропозиція теж в ранній церкві. А давайте все ж Різдво теж будемо святкувати все ж в окремий день. Бо це дуже важливе свято, давайте розділимо тих два свята. Бо розвивався календар, з'являлись інші свята. І якщо ми починаємо святкувати введення в храм Пресвятої Богородиці, знаєте, Різдво Пресвятої Богородиці, то чому не святкуємо Різдво окремо? І тоді задумалися, а коли святкувати Різдво? В який день? Ну, логічно було б його святкувати в той день, в який це свято відбулось, коли Ісус народився. Але річ в тім, що історія не знає, коли народився Ісус Христос. Цього немає ні в Євангеліях, і цього немає записано в жодних хроніках. Самі згадки про Христа, вони нечисленні, що Він взагалі жив. А вже про дату Його народження, то тим більше. І є тільки дві, фактично, два варіанти, щоб люди могли собі догадатись, коли приблизно Ісус народився. Один – це є те, що в Євангеліях все ж сказано, що Ісус народився в той час, коли імператор римський робив перепис населення. Тобто це є згадка, яка вказує на певний час. Але і того в історичних хроніках до кінця точно не написано, от що саме в цей час, а тільки приблизний є час. Тому навіть історично задумується, чи Ісус народився от в перший рік, бо ми ж ведемо літочислення від початку, чи, можливо, в другий, третій, а навіть четвертий, хтось навіть скаже, шостий рік, розумієте? Тому що не до кінця можна встановити оцей період, коли це відбулося. Друга річ, то астрономи собі щось починають шукати, і вони задумаються над тим, коли могло бути це астрономічне явище, що в небі щось засвітилося. Бо напевно, що це не була, можливо, зірка. Зірки нібито не з'являються і пропадають. Це може бути комета чи щось. І вони задумувалися і дивилися по розповідях, коли би це могло статися. І тоді приблизно собі прикидують, коли могло це статися. Але і те спостереження все рівно нам дати не дає. Дати не дає. То чому знову-таки 20-х оцих числах, 25-те число? Це нам пояснює фактично сьогоднішній день. Який сьогодні день згідно от астрономічного календаря? Який сьогодні особливий день? Сьогодні, завтра, 21-22 число. Що це за день? Сонцестояння. Тобто від ось цього періоду часу, а це, можливо, римляни точно не могли зрозуміти, і десь воно, вони так коливались від 21, 22, 25. Від цього часу сонце стає сильнішим. День стає довшим. Ось. В чому тут є ця символіка? Знаєте, я питався сьогодні дітей в школі. Тобто, що їм більше подобається, коли день довший чи коли ніч довша? Ну і діти, як виявилося, їм і ніч підходить нормально. Але річ в тім, що нам, хто стає чим старшим, я вже це починаю відчувати, що я би хотів більше, щоб був день.
Я би хотів, щоб більше було тепла. І я би хотів, щоб менше було холоду. І я би хотів, щоб ніч не починалась так швидко. Знаєте, тобто людина природньо очікує світла. Тварина очікує світла. Коли затемнення сонця, корова реве. Рослина потребує світла, повертає свою голову за світлом. Ми всі потребуємо світла. Без світла на нас знаходить навіть і депресивність. Є таке поняття як seasonal depression. Знаєте, старші люди це переживають. Я вчора відвідував одного нашого парафіянина, він дуже переживає, в тому числі і це. Знаєте. Отже, людина дуже потребує світла і сонця. Я зараз говорю не про духовні речі, а говорю про фізичні речі. Людина фізично потребує сонця і світла. Так? Я в своєму житті найбільше це пережив, бо я люблю мандрувати, але я з кожної мандрівки виношу якісь роздуми, в тому числі духовні. Отже, 3 роки тому чи 4 я викладав короткий курс в місті Упсала біля Стокгольму, а це в Швеції. Ось, і я собі вже подумав, як я вже є там, а я був на своєму ауті, чи не зробити мені таку дуже таку поїздку, на яку, напевно, я більше ніколи не буду там і не наважуся. Знаєте, як то розміщено? Та Швеція, Норвегія і Фінляндія. І я ризикнув на ауті зимою поїхати і обігнути це все. От, і вернутися по Фінляндії вниз. Я поїхав на 1500 кілометрів на північ ще від Стокгольму і заїхав за полярне коло. Ось. І там я став, тобто навіть ті Упсалі, де я викладав, день тривав, а це було от такий час, оцей час. День тривав 3 години десь так, 3-4. Тобто від 9 ранку та десь до 1 дня. Коли я заїхав на 1500 кілометрів, то там дня вже не було взагалі. Тобто сонце отак от вставало, і воно тут же і сідало, десь так та півгодинки чи що. Тобто то свого роду та полярна ніч. І відчуття дуже гнітюче. Знаєте, ти виходиш прочитати лекції, бо я там підряд читав, щоб швидко вичитати. В 9 я виходжу, сонце тільки встало. Я їх вичитав до 12-ї, 1-ї, воно вже лягло. Я пообідав, і вже темно, мені здається, що то ніч, що то вечір. Я лягаю спати, я просинаюся. Я думаю, то вже ранок би мав бути, а це тільки вечір. Треба вечеряти і потім знову лягати спати. Ти не можеш зрозуміти, що діється. Знаєте, чому я це все вам розповідаю? Тільки до того, щоб підвести до ще одного цікавого спостереження. Отже, це є лютеранські країни, протестантські. Люди там до церкви не ходять. Дуже мінімально, дуже мінімально. Ось. І ось я побачив один з вечорів, а це була якраз оця дата, от як зараз ми, сьогодні, що церкви заповнені, всі церкви заповнені. Мало того, черги стоять до церкви. Я став одну з таких черг, і мені не вистачило місця, і вже не пустили. А потім я попав в другу чи третю церкву, бо то кілька днів то святкувалося. А думаю, що це робить? Тобто, якби не ходили, і раптом всі так в церкву попали. Виявляється, в них відбувається в цей час їхнє найпопулярніше свято в народі. І воно називається свято Санта-Лючія. Я думаю, чому знову ж таки Санта-Лючія? Бо протестанти святих не визнають. Тобто Санта-Лючія була така свята. Санта-Лючія, свята Лючія. А чому вони то святкують? Вони не святкують ту святу і ту пам'ять. Що їм розходиться, це про слово Лючія, тому що Лючія походить від луце латинську чи люче італійське світло. Так, світло. Це для них свято світла. Воно відбувається так: всі сидять ззаду церкви, збираються діти з тої околиці. І вони всі в білому одягнуті, і вони процесійно заходять. Позаду в кінці йде найкрасивіша дівчина, яка цього року її обрали. І вона тримає на голові віночок, і на вінку справжні свічки, справжнім вогнем. І вони заходять під спів цієї «Санта Лючія», та-да-да-ра-да, знаєте оцю пісню? І вони так собі, так, як на весілля, заходять, знаєте? Може, так квіти кидають, я не пам'ятаю, але от всі заходять, стають тоді ось тут, і співають переважно колядки, тобто вони теж мають колядки. От це концерт.
Це таке напівмолитовне, але в основному це концерт. Тобто це не є. Це протестанти, це лютерани та або невіруючі, вони збираються в цей день в церкві. І власне, я думаю, чому особливо в тих народах це свято таке популярне? Бо вони там, як ніде, відчувають, що коли сонце стає сильнішим, то це приносить радість, комфортніше людині стає, так би, фізично. І це свято святкували в Римі. Це свято святкували в Римі ще до Христа, до народження Ісуса Христа. 25 грудня в Римі святкували свято Invincible Sun, тобто це непереможного сонця. Непереможного сонця. Розумієте? Свято непереможного сонця. Ось, і бо тоді поклонялися сонцю, розуміли важливість сонця, розумієте? Тоді прийшли християни, християнство стало офіційною релігією, і коли почали вводити християнські свята, і, зокрема, захотіли ввести свято Різдва Христово, то подумали, чому би нам його не ввести на цю дату, коли люди і так збираються в Римі, щоб святкувати, але просто не надати цьому святові цілком нового значення. Тому що хто для нас, християн, є цим сонцем? Ісус є світло для світу. Ісус приходить, щоб просвітити кожну людину. Ісус каже, я прийшов для того, щоб ви не блукали в темряві, але щоб ви мали світло, життя. Ви є світло для світу. У Святому Письмі, в Новому Завіті багато говориться про світло. Тобто він є те правдиве сонце правди. Тобто волхви, як співаються в тропарі Різдва, ішли за зіркою, так, за цим, як би сказати, штучним світлом, для того, щоб поклонитися правдивому світлу, світлу правди. Звідки цей тропар взявся? От з цієї динаміки переходу християнського змісту на накладання його на поганське свято сонця, бо Ісус є правдивим сонцем. А як ми по-англійськи називаємо неділю? А що означає Sunday? Sunday. То не є те саме? То і є. Неділя – це день сонця. Ми про це ніколи не задумувалися. Тобто ми Різдво маємо не тільки росіяни, як кажуть, на неділю. Воскресіння. Тобто вони кожної неділі святкують Воскресіння, Пасху. А інший погляд на це, що ми кожної неділі святкуємо Різдво. Це день сонця. Сонце, розумієте? Sunday. Кожної неділі Різдво, кожної неділі Пасха. Ось. І так, власне, почали святкувати Різдво в цей день. Розумієте тепер? Тобто історично і свого роду духовно. Але, власне, що я хотів ще сьогодні про що говорити. Ще є час, так? Є. Добре. Голосніше, а? На юліанський не перейшли. Тобто юліанський древніший календар. Тобто просто коли юліанський календар вже існував, воно згідно юліанського 25-го було. 25-те згідно юліанського. Але григоріанський календар виник пізніше, його придумав папа Григорій, тому називається Григоріанський. І він його придумав, тому що він побачив в юліанському календарі неточності. І він його виправив. І зафіксував цю дату 25-те, і в григоріанському календарі вона не рухається, вона є 25-го. А в юліанському вона рухається, бо він неточний, цей календар. А коли святкували разом? 25-го. Прошу? Православний світ не святкує це свято тільки 7-го числа. Ви ж знаєте, що є ново-юліанський так званий календар. Я не знаю, скільки точно країн, але Греція святкує Різдво, православна Греція святкує Різдво 25 грудня. Тобто коли ми кажемо, що 7-е число – це православне Різдво, то це неправильне трактування, бо, перше, воно не тільки православне, але всі греко-католики в основному святкують також 7-го числа в Україні, і в інших, там, Румунії чи де.
Тобто 7-го також числа. Так, тому вона не повністю православна. От. А друга річ, що не всі православні святкують 7-го, бо багато з них святкують 25-го. Тому, якщо ми перейдемо на 25-й навіть в Україні, ми не будемо перші. Це не буде якась велика новина. Тобто ми підемо слід вже за іншими країнами, в тому числі православними, які це зробили. Але ще раз кажу, тобто ми дуже любимо в дискусіях і в пресі так сильно дискутувати над питанням, то як правильно, коли перейдемо. Ми, християни, маємо задумуватись над тим, що ми святкуємо, от, яку подію. Менше зосереджуючись на тому, менше зосереджуючись на саме даті, розумієте? І я би сказав навіть, що ми більше маємо зосереджуватись на змісті свята і літургійних речах, що відбуваються в цьому святі, ніж на святі вечері або на посвяченні кошиків перед Пасхою, наприклад, так само. Чому? Тому що, дивіться, коли я вам сказав, що християнство перемогло поганство, і це свято поганське, воно його, християнство його затінило. Про нього забули, про це свято, що було це свято сонця поганське. Християнство тоді було таким потужним, що воно поганський світ розчиняло в собі. А зараз в нас відбувається, що поганський світ розчиняє християнський. Навіть ті ж Швеції чи Данії, вони не святкують особливо Різдво. Вони не прийшли в церкву, щоб прийняти Євхаристію, помолитися. Вони заповнили церкву, але тому, що вони хочуть послухати колядки, які вони сприймають як мистецькі твори, і вони хочуть повернутися до змісту поганського змісту святкування цього свята, як свята сонця. Свідомо чи несвідомо. Розумієте, оце, власне, про цю динаміку я сьогодні, можливо, хотів говорити, що та динаміка переваги християнства колись, вона уступає тепер перевазі зовсім іншої динаміки. І давайте тоді поговоримо ще про інші свята і їхні історії. Я так нетипово, може, про це, я в минулому це не говорив, але цього року я якось над тим задумуюсь. Наприклад, Святого Миколая. Так? От Свято Миколая щойно пройшло. Яка тут динаміка відбувається, цікаво? Тобто культ Святого Миколая в християнській церкві насправді прийшов на зміну культу такому Святого Клементія, Папи Римського, якого дуже почитали. Але пізніше Миколай перейшов на місце Клементія. І протягом добрих тисячу років, навіть більше, його поважали і почитали в християнській церкві, чи то католицькій, чи православній, як одного з найбільших святих. Так? Тобто була традиція на Святого Миколая дарувати подарунки. Бо Миколай приносив подарунки не тільки в православних, не тільки в українців, але й в католиків, і в Європі. Це була потужна традиція. Не було традиції дарувати подарунки на Різдво. Була традиція дарувати і в Римо-католицькій церкві, і в греко-католицькій, і в православній на Миколай. Крапка. Ось. А як прийшла традиція все ж таки подарунки давати на Різдво? Потім дехто дає подарунки на Новий рік. Звідки це прийшло? Звідки є Санта-Клаус і звідки є Дід Мороз? От історично проговоримо, потім подивимося, як це на нас всіх впливає. Отже, слово Санта-Клаус, воно це походить від Голландії, від Нідерландів. Тому що Святого Миколая в різних країнах називали по-різному Ніколаус, а то Клаус, і вийшло Санта-Клаус, тобто Святий Клаус, як то Миколай. Санта-Клаус то є по нідерландськи, фламандської мови, чи як то й означало просто Святий Миколай, нічого іншого, Санта-Клаус. І, власне, з Голландії відправлялись одні з перших пілігримів сюди, в Північну Америку. І вони цей культ якби почитання Святого Миколая і подарунків на Святого Миколая привезли до Америки. Ті перші переселенці з Нідерландів. Але в швидкому часі в Нідерландах і в Голландії почалася протестантська реформація, Лютер і так далі. І в деяких країнах вона була така трохи делікатніша, а в деяких країнах дуже гостра і запекла. І от в Нідерландах, теперішні Нідерланди, Голландія, так, там протестанти здобули більшість.
І вони почали воювати і боротися з католицькою церквою. І католицька церква в Нідерландах була заборонена понад 200 років. Тому нідерландці в Амстердамі мають вікна. Хто був в Амстердамі? Хтось був з вас або в Голландії? Я там багато разів бував і цього року був. В всякому разі, що там дуже цікаве, це є, вони всі мають великі вікна. І ці вікна не зашторені. І ти можеш собі дивитися, що там робиться в хаті. Тут їхня така фішка, одна з цікавинок в Амстердамі. Ти собі ходиш, дивишся, люди по кухні ходять і так далі. І всі так вважають. Ото цікаво поїхати в Амстердам, подивитися, як там вони живуть. Таке відкрите суспільство, правда? Вони теж одні з перших, що прийняли геїв, ці мервічес і так далі. Але ото відкрите суспільство, то так гарно виглядає. А з чого воно походить? Воно походить з того, ті відкриті вікна, що було заборонено мати католицьку месу, службу Божу. І треба було не зашторювати вікна, щоб вони бачили навіть ті підпільні хати, де могла би відбуватися та служба Божа. І проходячи по вулиці, людина могла подивитися і побачити, відбувається католицька меса. Я йду в поліцію, і їх арештовують. Оце така гарний фасад сучасних будинків. Він є свідченням колишнього переслідування католицької церкви. Тому що за службу меси людину або висилали в кращому випадку з країни, або її чекала страта. Ось. І тому в Амстердамі є два цікаві музеї, яких я був. Це є музеї підпільних церков на даху. Так і називається, одна церква називається «The Church of Our Savior on the Attic». Я ходив туди і дивився, як виглядає величезна церква в маленькому будинку з фасадом. Ти думаєш, там нічого не може бути, ти заходиш, а там на горищі величезна католицька церква. Це тепер музей, а вона показує ті часи, як люди на даху збиралися, бо вони не могли зібратися в кімнаті. Розумієте? Добре, але це все з цих мандрів, знаєте. Але що далі? Отже, вони настільки боролися з католицькою церквою, що вони боролися із культом святих. І відповідно вони не виносили того, що люди почитають святого Миколая. Це ніякі рамки не лізло по протестантських уявленнях. І вони боролися з цим культом і не могли його побороти. Тому що нідерландці продовжували дарувати подарунки дітям в цей день. Діти привикли отримати подарунки. Людям важко від цього відвикнути. І тоді протестанти вдалися до того. Вони сказали, оскільки люди не можуть відмовитися від подарунків, хай дарують подарунки. Але не на Миколая, а на Різдво. Тому що не якийсь чоловік, який жив колись, може дарувати подарунки. Нам подарунки дає Ісус. Всі подарунки походять від Нього. Розумієте? Зробимо такий перенос. Але це перенесення подарунків на Різдво було насправді свідченням боротьби тоді протестантської церкви проти католицизму. Ось. В нашому розумінні, хіба ми заперечуємо, що Ісус є єдиний, який може дати подарунки? Ні, ми цього не заперечуємо. Але в католицькій, православній і, зокрема, українській церкві, ми розуміємо Різдво як час, коли ми даємо подарунки для Ісуса. Бо три царі принесли подарунки для Ісуса. Пастушки принесли свою пісню для Ісуса і гру на сопілці. Зірка, якби Всесвіт дав йому зірку, знаєте, місто дало йому ясла і так далі. Ми прикрашаємо церкву. Це подарунок для новонародженого Ісуса. Ми в пісні співаємо «Ісусе, милий, ми не багаті, золота й дарів не маємо дати, але дар цінніший несемо від світу». Як там далі? Це віра, серце і так далі. Тобто ми приносимо подарунок. А як приклад того, хто дає подарунки, ми таки вибираємо краще когось із нас, хто жив, щоб брати з нього приклад, бо він жив таким життям, як і ми. От, розумієте? Тобто, це різні акценти, але я просто розказую, як історично колись з католицизмом боровся протестантизм. Яка наступна боротьба була? Той Санта-Клаус, який все ж таки був Святим Миколаєм і прибув сюди в Америку, як культ Святого Миколая. Цей культ, сучасне розуміння Санта-Клауса, який одягнутий в червоний одяг, так, з шапочкою, з тим всім, хто його придумав? В 20-х роках, тобто рівно практично 100 років тому, цей образ придумала компанія Coca-Cola.
Тобто один з керівників промоторів компанії Coca-Cola мав товариша, який виглядав як сучасний Санта-Клаус. Тобто з животом, з бородою, міг голосно сміятися. Розумієте? І він подумав, це гарний образ. А ще була пісня одна така. Пісня про те, що Санта приїжджає, і він на саночках, на тих трьох, чи скільки там у нього цих оленів. Тобто така була для дітей складена пісенька. Вони взяли цю пісеньку, взяли цей прототип того чоловіка, хо-хо-хо, і одягнули його в типовий червоний одяг, який є кольорами Кока-Коли. Щоб в свідомий або в несвідомий спосіб впливати на споживача, щоб вони купляли Кока-Колу. Розумієте? І ще в ті часи так і подавали Санту з Кока-Колою. Але сьогодні ми вже про це не пам'ятаємо, але все одно цей червоний колір, він часто стимулює різні такі речі. Відповідно, Санта був придуманий Кока-Колою, і він рекламує Кока-Колу. Це показує, що не тільки протестанти боролися з Святим Миколаєм, але тепер вже комерційний світ бореться з культом Святого Миколая, бо їм потрібна фігуру, яка не зв'язана з церквою. Тому що Кока-Колу п'ють всі, католики, православні і всі решта. Не треба нам католицького святого. Нам треба образ того, хто ту Кока-Колу всім роздасть. Розумієте? Ось. А третє, то, що ми з вами, напевно, пережили, це те, що в Радянському Союзі вже не тільки комерція боролася з Святим Миколаєм, і вже не тільки протестанти, а комуністи боролися з будь-яким розумінням, яке могло би якось пов'язувати то, що вони святкують, з християнством взагалі. Тобто їм потрібно, їм не підходило акцент на Миколая, і їм ще більше не підходив акцент на Різдво. Ні то не підходить, ні то. А підходить, а що робити? Подарунки то роздають. Так давайте будемо святкувати ані на Різдво, ані на Миколая, а Новий год з олів'є, розумієте, із голубим огоньком. І в цей день будемо давати подарунки, щоб будь-який християнський зміст свята взагалі. А хто буде роздавати? Він взагалі не може назвати Санта, тому що Санта – це все рівно святий і так далі. А він буде Дідушка Мороз, так? Дід Мороз він буде. Мало того, Дід Мороз – це фігура, яка існувала ще до радянських часів в казках і в українських казках також. Був Морозко і так далі. Але ця фігура була злою. Тому що мороз це асоціюється нас зі злом. Тому мороз не є лагідний. Він приходить до тебе, щоб тебе охолодити і вбити. Тобто, я коли мандрував це північною Швецією, я там заїжджав до такого народу, що там в тундрі пасе ці олені. Та. І вони розказували, що в них є казки про. Як воно Баба Наталя, чи як воно, то по-італійськи Баба Наталя, в них інша назва, про мороза. І той мороз, чи той, та й вони розуміли, той Санта, чи що, а в них інша релігія, вони не християни, то це поганий персонаж. Тобто його треба остерігатися, бо як він приїде в село, йому треба все віддати, бо якщо не віддаш, він в тебе вкраде душу. Тобто це їхнє вірування, я пам'ятаю. От, але в всякому разі, тобто насправді Дід Мороз – це з наших казок, це зла фігура. Ось, вона не є така, що несе тобі якесь таке дуже добро. Це насторожуюча фігура. От. Голосніше, бо люди не чують. Тобто більшість людей над цим, що я зараз розповідаю, що є дуже елементарним і таким простим, це не є високі матерії, більшість того нічого не знає. І тому багато хто виховує своїх дітей на традиції, хай тобі буде Святий Миколай, хай тобі буде і Санта-Клаус, хай тобі буде і Дід Мороз, знаєте. Але це ми робимо тому, що ми, власне, не йдемо глибше і не досліджуємо, звідки воно прийшло. І, можливо, є оце наша аудиторія, одна з перших, які я пробую розписати, наскільки багато підводних каменів є за цими такими комерційними традиціями, які ми зараз з вами святкуємо. І якщо в них розібратися і підходити до цього свідомо, то ми не можемо Діда Мороза святкувати. І фактично навіть і Санта-Клауса
які є придумані Кока-Колою. Ну, тобто, не то, що не можемо, але це є свідченням боротьби з християнством, виникнення цих персонажів. І тому питання до нас, чому в перші віки християнства християнство перемагало поганство, а сьогодні поганство і комерція, і комуністично-антихристиянський підхід перемагає християнство? Тобто, що сталося? Чому все так відбувається? Тобто, і це є роздуми для нас всіх, чому так сталося. От, ну, може, ще останнє таке, теж я нікому так дуже не розказував. Але я деколи так дивуюся, знаєте, коли десь їжу, от хай буде з тої Швеції ще. Отже, як тільки почав виникати протестантизм, ось в Швеції королем, католицьким королем, був король, який називався Ваза. Таке в нього ім'я було – Ваза. Насправді він не був католиком. Тобто просто це було зобов'язання, що всі типу мали бути католиками. Він не був католиком, він був ніяким. Він не був віруючим, хоча то було ще 17 століття початок. Ось. Але Лютер почав реформу. І ну, про це я цілі лекції читаю, але на мою думку, лютеранство перемогло тому, не тому, що це були дуже потужні релігійні ідеї, а тому, що багато північних народів і також розрізнених німецьких князівств не хотіли платити нічого на папу римського і на католицьку церкву. Вони не хотіли платити і не хотіли бути в залежності від папи, який давав корони. І вони шукали якогось ідеологічного підґрунтя для того, щоб якось відколотися і себе виправдати. І вони прийняли лютеранство як щось, що є розв'язкою, нарешті. Ми залишаємося християнами, все в порядку, ми маємо альтернативну доктрину і нагоду не платити туди і стати незалежними. Ось. І, власне, той Ваза, і інші ці народи, як Голландія, всі решта, той Ваза в Швеції, він дуже радо швиденько підхопив лютеранство і проголосив, що відтепер шведська церква відколена від Риму. А себе, як короля, так як це було в Англії, він проголошує главою церкви. Ось, главою лютеранської церкви. І відтепер всі католики мають перейти на лютеранство або покинути країну. І священники мають всі перейти. Тобто почалось переслідування католицької церкви. І от в тому місті Упсала, де я викладав, там є так, старовинний собор, в якому поховані і святі, в тому числі і там Бонгофер, такий був філософ, то він там похований і так далі. Але в всякому разі, от є цей чудовий собор, а над ним дещо новіший, але палац цього Вази короля. І гармати досі стоять, які він спеціально спрямував в бік собору кафедрального. Питання, чому гармати є спрямовані в бік собору? Бо вони досі туди спрямовані. А спрямовані тому, що він, коли прийняв лютеранство, він зразу спрямував зброю на собор католицький. І як з пригадку, тільки подумайте щось про католицизм. Гармати вже спрямовані. Розумієте? І церква мусила перейти на лютеранство і зазнавала великих переслідувань в Швеції і зневаг. Тобто, наприклад, цей король Ваза, він казав, виривайте сторінки з літургійних книг і роздайте їх по базарі, бо люди не мають що загортати рибу і м'ясо. Розумієте? Але він це робив як, не тільки тому, що він дбав, щоб вони мали що загортати, але як зневагу, знаєте, як зневагу того всього. От це справді відбувалося. І от, здавалось би, людина от такі речі витворяє, так би сказати, знаєте, виступає так проти церкви. Де є Бог, тобто, і як би сказати, чому таке стається, який ми урок з того можемо винести. І тоді я поїхав до Стокгольму, який є дуже близько, 60 чи скільки там кілометрів від тої Упсали, і ходив по музеях.
найвідоміший музей в Стокгольмі називається Ваза. Я думаю, цікаво, воно те саме, що ім'я того короля. Що це за музей, от, як будете в Стокгольмі? От, музей цей виглядає як десь таких 8, можливо, церков, як ось ця. Ось, і як один зал. Це все один зал. 8 церков таких, але один зал. І всередині цього величезного залу знаходиться на час 17-го, на час 18-го, здається, століття чи щось такого, найбільший дерев'яний фрегат, військовий корабель, який існував в 18 столітті в світі. Ось. Цей фрегат було споруджено, бо Швеція колись була одною з найпотужніших морських держав. І вони вели війни і хотіли розширяти свої кордони, як зараз Путін хоче розширяти. І вони вважали, що всі, що є поблизу, це їхня територія. От я знаю, як фіни натерпілись від шведів, тому що вони захоплювали і фінів, і Норвегію, і так далі. Вони коли... І вони хотіли захопити Польщу також. Особливо північну Польщу. І ось цей фрегат виготовили для того, щоб розпочати війну з Польщею, католицькою Польщею. Перемогти цю державу і її, і перемогти католицьку церкву в Польщі, де вона потужна ще по сьогодні, католицька церква. Так? Перемогти і перетягнути на лютеранство і під Швецію. Та шведи в Україні воювали, так? Під Полтавою. Тобто вони хотіли захоплювати великі території. От. І вони вирішили оцей свій флагман, оцей свій найбільший корабель, який вони готували. Вони думали, що вони ним, як сьогодні американці мають крейсери, знаєте, що вони одним таким крейсером, таким кораблем взагалі Польщу захоплять. І вони назвали його Ваза в честь того короля, який лютеранство запустив як боротьбу проти католицизму. І цей корабель, він вийшов з Стокгольму, проплив 100 метрів, хитнувся направо, хитнувся наліво і почав різко затопати разом з усіма, що були на тому кораблі, і впав на дно моря. І аж в 20 столітті була спеціальна експедиція по тому, щоб цей корабель, який вже пролежав там 200 з лишнім років, про нього забули, витягнули з дна океану і відновили, і поставили в музей. Це найвідоміший музей в Швеції, можна його відвідувати, ходити по тому кораблі, в тому числі всередині. І я там читав, чому він затонув. З сьогоднішньою навіть наукою і з тим, що корабель витягнули і можна дослідити, нема видимої достатньої причини, чому він мав затонути. Цей корабель вважався непотопаємим. Але він проплив 100 метрів, він в гавані Стокгольму затонув. Він не проплив навіть відкрите море. І, можливо, там і залишився до того часу, щоб потім його витягнули, і щоб люди на нього потім дивилися. Але не просто дивилися, так, відкривши роти, а подумали собі, а чому це сталося? Чому Швеція не захопила тоді Польщу? Чому Швеція не захопила Україну, щоб ми стали лютеранами? Чому цей корабель, який так назвали, так втонув? То де був Бог? Розумієте? А тому ходите по музеях, старайтесь дивитися на явища сучасної культури, що відбувається, кого як називають, і робіть свої висновки. Тому що от нашу школу Святого Миколая, де ми читаємо якраз з жінкою уроки, так, прийшла групка росіян і кажуть, ми ваших дітей приглашаємо на утреннік, на праздник Дідушки Мороза. Розумієте? Вони це роблять з відкритою чистою душею. Тому що вони навіть поняття не мають, що те, що вони пропонують, це вороже для того, чим живе катедра Святого Миколая і школа Святого Миколая. Розумієте? А вони приходять з такою відкритою душою. Ми ж братні народи. Ми вам пропонуємо ось таку альтернативу. Розумієте? А наші вчителі і так далі, вони можуть це брати як, ну та-та, а чому би ні? Розумієте? А треба розібратися і треба подумати. І коли розберешся, то ти зрозумієш, що, можливо, ми маємо знати свої вартості, бути свідомими цих вартостей і відстоювати ці вартості при натиску комерційного і атеїстичного світогляду, в якому ми живемо.
І тому я з вами поділився цими дуже нестандартними, я би сказав, думками. Ну і все. От таке от. Помолимося. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими, скорбота не погорди, але від біди збави нас, єдина чиста і благословена. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Але в мене є буквально таке одне питання. Оскільки отець, у нас є богослов академічний, знаєте, я такий пасторальний більше тип. У мене є питання, яке мені задали, я на нього почав відповідати, але хочу почути твою таку більш академічну думку, пов'язану, власне, з Різдвом. Власне, є слова молитви, що без утління Бога слово породило. Просто поясни це, що це означає. Що це без утління Бога слово породило. Ну, та, тобто це, якщо з академічної точки зору, то ви знаєте, що були перших 7 Вселенських соборів, так, перших 7 Вселенських соборів. І на перших 2 Вселенських соборах, які відбулися в 325 році, один в Нікеї, а другий в 381 році в Царгороді, Константинополі, на них складали символ віри, так? І на них продумували, які богословські терміни можна застосувати до того, щоб визначити і проголосити те, що не тільки Отець, але Син Божий Ісус також є Богом, Він є другою Божою особою, Він є Божим Словом, а вже третій, а той собор в Царгороді, що ще й Святий Дух є також Богом, і є трійця. І на цих 2 соборах написали молитву вірою, з різними, яка включає різні ці богословські терміни. Один з головних термінів цього собору – це було слово «єдиносущний» або «епіузіон», так, по-грецькому, то це знає. «Епіузіон», тобто, що слово Боже, Ісус, є єдиносущний, має єдину сутність, єдину природу з Отцем. Тобто це 2 різні особи, але природа божественна є та сама. В Бозі Отцю, Сину і Святому Духові. Вони є єдиносущні. Ось. І як там сказано, і Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого Єдинородного, від Отця рожденного перед всіми віками, світло від світла, бо істинно рожденно несотвореного. Єдиносушного і так далі. В всякому разі, ось подібно до цієї термінології можна би сказати, і оце безотління. Тобто Ісус є безотління. Що є зітління? Тобто що є тлінність? Що це є? Тлінність – це є наслідок первородного гріха, який було накладено на людську плоть, так? Як наслідок первородного гріха. Тобто людина, яка сотворена була в раю, вона не мала мати тліні. Вона, тобто, не мала вмирати і не мала хворіти. Бо вмирання і хворіння і старіння – це є тління, тобто псуття, зіпсуття. Відповідно, Ісус Христос прийняв на себе людську природу. І ця людська природа є вповні. Тобто Він повністю прийняв на себе людську природу з всіма ознаками, крім тління. Тобто, мається на увазі, крім ось цього наслідку первородного гріха, який призводить людину до тої смерті, після якої вже нема повернення до цього життя. Ісус хоча помер, але Він воскрес. Розумієте? Тобто Він хоча приймає цілу людську природу, але крім гріха. Ось. І відповідно це і означає, що людина в незбагненний для нас спосіб, це Марія, стала матір'ю Бога єдиносущного Слова. Тобто Ісуса називаючи по-іншому Слово, так? Боже. Який є безотлінь. Тобто безотління, бо я так це розумію. Можемо ще по-іншому щось, але приблизно так.
Ще питання, може, в когось якісь є. То чекайте, ну, очі, ти не так просто. Ти якщо тут попав, то ти вже попав. Так зразу не відповіш. Ну, з одного боку, одна з проблем то є масовість. Одна з проблем то є масовість. Бо дивіться, коли християнство було таким дуже сильним, воно було сильним не тоді, коли його дозволили і зробили офіційним в 324 році. Воно було сильним до того часу, коли його переслідували. Коли християнство переслідували, людей вбивали, кров лилася. А церква росла. І це не могли зрозуміти ті ж самі погані. Так? Тобто, тому Тертуліан, такий відомий письменник другого століття, так, він сказав, що кров мучеників – це насіння для церкви. Чим більше проливається крові мучеників, тим більше зростає нових християн. Тобто, свого роду в людській природі десь часто закладено, що коли з тобою борються, коли ти є маленькою групкою, яку переслідують, а ти борешся за правду, ти відстоюєш цю правду, то ти, незважаючи на те, що нас мало, ти відстоюєш це, і ти встоюєш, і виживаєш, і кріпишся, і міцніш, свідченням чого є наша підпільна церква. Так? Вона є цим свідченням, коли вийшли з підпілля, як почала розквітати церква, всі пішли до монастирів, до семінарів, надзвичайно було піднесення. Так? От. І на противагу цьому, тобто, коли все дозволяють, і раптом християнство стає масовим і популярним, і раптом вже тобі не кажуть, о, він там християнин, будемо його там переслідувати. А навпаки кажуть, а чого ти не християнин? Ти що, не християнин? А от ми всі, розумієте? То християнські рамки починають розмиватися, люди десь розслабляються, тобто з'являється цей синдром більшості. Тобто ми є в безпеці, нема проблем. Всі є такі самі і губляться ці рамки, а на тлі цього секти невеличкі, вони часто, навпаки, дуже розвиваються, і всі на них дивляться і кажуть, а от дивіться, як буде. Друга причина, тобто це в перші віках християнства все-таки люди жили цим євангельським життям в такий спосіб, що коли на них дивилися погане, вони бачили, як вони реально живуть. І це життя, якби справжнє християнське, настільки їх переймало, не так проповідь, не так Євангеліє, як спосіб їхнього життя. Вони дивились на них і думали, а чому вони так живуть? Тобто, чому вони не такі, як всі? Знаєте, одна з причин, чому Римська імперія розвалилася. Тому що там було розпуста дуже багато, і зловживання страшні. А християни так не жили. І от вони попадали між таких людей, і ті люди, вони ж то все робили, але совість то їх мучила, вони відчували, що щось не то, якось життя не таке. І тут вони дивляться, але не думали, ну але що, життя як життя, всі так живуть. І тут з'являється група людей, які показують, ні, можна жити по-іншому і бути щасливим без цього. І вони думали, а чому ми не такі? І люди шукали цієї зміни, і відповідно багато людей свідчило, так само як несторіани, такі християни, вони йшли проповідувати ще в 7 столітті в Китай і аж до Японії. І вони не проповідували дуже сильно мовами, вони навіть могли тих мов дуже добре не знати. Вони просто поселялися в якомусь селі комунами і жили, і ті села, дивлячись на них, як вони живуть, навертались масово на християнство. Так як святий Франциск, як ви знаєте, колись сказав, що якщо хочете проповідувати Євангеліє, то до своїх учнів каже, ідіть і проповідуйте Євангеліє. Якщо буде тяжко, пробуйте застосовувати слова. Розумієте, про що йдеться? Тобто проповідуйте Євангеліє, але якщо не буде вже не вдаватися, ну то тоді вже скажіть щось. Але він мав на увазі, що оригінально Євангеліє проповідується не словами. Ось, і відповідно, власне, є проблема з тим, що християнство, ставши масовим, перейшло в ту фазу, коли християни вже не живуть так, що їхнє життя промовляють. А коли життя не промовляють,
то і проповідь Євангелія не відбувається, а ще відбуваються болісні розколи між церквами. І от Іван Павло ІІ, папа римський, колись сказав, що найбільшою причиною невдачі християн провадити місійну діяльність в світі є наші розколи. Це те, що ми поділені. Бо яке це свідчення? Люди прийдуть і скажуть, ага, ви проповідуєте то-то-то, а ви любите один одного? Ні, ми посварені. Розумієте? Ну то в чому проповідь? От таке. Ще питання. Давайте поки отець живуть. Що ви маєте на увазі під словом прогрес? Бо, знаєте, це я би сказати заперечує одне одне. Тобто, якщо ви питаєте мене так, чи прогрес протирічить, я завжди скажу ні. Прогрес не може протирічити. Я вас питаюся, що ви розумієте під прогресом? Розумієте? Тому що ми часто неправильно називаємо речі. Тобто, як колись блаженніший Любомир Гузар, я пригадую, бо я з ним працював як прес-секретар колись, і один там журналіст його запитався, коли церква вже нарешті піде на зустріч потребам людей і скоротить літургію? Ну так він спитався. А блаженніший так каже, о, дорогий мій, каже, церква готова піти на зустріч потребам людей, але правдивим потребам людей. А чи то є правдива потреба людей щось скоротити? Коли вони ходять на футбол, вони не хочуть скоротити матч, який 3 години триває. Які є наші потреби? І якщо ми розберемося, які є наші потреби, то ми побачимо, що церква служить тим потребам людей і хоче служити їм, а вони не полягають скорочені літургії. Тобто, і це саме я вам хочу сказати. Тобто, церква йде в ногу з прогресом і повинна йти в ногу з прогресом. Тільки питання, що ми розуміємо під прогресом. Розумієте? Тобто, інтернет – це прогрес? Так. Інтернет поганий? Ні. Інтернет не є поганий сам в собі. І про це католицька церква написала окремий документ. Тобто, питання не є в технологічних досягненнях, яких ми досягаємо. Питання в тому, як ми їх використовуємо і для чого ми їх вживаємо. Тому що ті речі, вони нейтральні самі в собі. Знаєте, навіть атомна енергія, вона сама в собі видумана для добрих цілей. Але проблема в тому, що наше, власне, зітліле свідомість, яке до тління нас приводить, і ми приводимо інших до тління, змушує нас використовувати прогрес і його досягнення в неправильних цілях. Ось і тому в тому випадку я з тим би вже був радше згідний так, що дійсно та швидкоплинність життя, те, що людина сьогодні не чує Божий голос, тобто Бог постійно до нас промовляє. Колись його почути було легше в шелесті листя, в Слові Божому і так далі. А зараз як ти його почуєш, якщо ти сидиш в Фейсбуці годинами, якщо ти, наші діти ходять з навушниками і не виймають їх з вух, і навіть не можуть заснути, бо мусять мати навушники на вухах, щоб, бо без музики не можуть заснути, наприклад, то як ми почуємо цей Божий голос? Як ми будемо переживати автентичне християнство, якщо воно всіма способами заглушене? Це проблема. Треба зберігати здоровий баланс. Треба зберігати трошки здоровий баланс. Тобто я ніколи не хотів би, щоб того, що я вам розказав, призвело до якоїсь войовничості в сторону там чогось там чи ще щось. Тобто все має бути збалансовано. Питання, які ми акценти розставляємо. Бо навіть такий Олександр Мінь, знаєте,
нього є одна з його статей, де він написав, що от деякі люди говорять, що не потрібно якби там святкувати день народження або Новий рік. Він каже, я з цим совершенно не согласен. Він говорить. Тобто треба святкувати, і треба в це вкладати як християнський зміст, а навіть не до кінця християнський зміст, а от людський зміст, що якщо в нас є в нашому календарі нагода мати якесь свято, яке допомагає нам задуматись над пройденим шляхом і тим, що попереду, переосмислити щось, постановити собі щось, то чим це погано? Розумієте? Тобто на людині потрібно якісь рубежі. Дивіться, історія розвивається, я сьогодні це дітям в школі розказую, історія розвивається циклічно, деколи повертається, але наше життя не є монотонним. Наше життя складається з радостей і смутку. Хтось помирає, хтось народжується, знаєте, так? Так і календар, як церковний, так і державний, і так далі, він має свої фази, особливо церковний. Церковний має фазу посту, після якої обов'язково приходить свято. Після свята приходить інший період, якоїсь загальниці, і потім ще якийсь період, і потім знову свято. Є свій ритм, так? Є свій ритм, є свої підйоми, спади. І це дуже добре, бо наше життя таким є. І церква живе життям таким, як живе людина. І має свої ритми. Церковне життя є ритми життєдіяльності людини. Сон, і час бадьорості, серцебиття і все решта. Тобто, і в цьому сенсі свята, як і пусти, але свята важливі. Свята у нас є церковні, свята у нас є державні і свята особисті. І всі ці свята важливі. Бо державні історії, державні свята допомагають нам не забути про важливі віхи в нашій історії, щоб ми могли їх цінувати і зберігати, от як незалежність. Важливі свята церковні дуже важливі, тому що ми пригадуємо про віхи нашої історії спасіння. А чому події в нашому особистому житті, як якісь річниці чи народження, має бути неважливим? Це для нас теж важливе, тому що це наша історія, і вона не закінчилася. І ми над нею продовжуємо роздумувати. Чому ми не маємо задуматись, що сталося в минулому році? Тобто святкувати треба то раз, друге, церковний новий, є поняття ще церковного нового року, коли починається новий цикл всіх богослужень. Це також. І зрештою такий навіть Новий рік, це ж є на другий день Василя Великого, обрізання Ісуса Христа. Тобто є ще цей зміст, так? А вже от хіба в солідарності з вами, то можна сказати, що дійсно, що можливо, що якщо ми, знаєте, Різдво не дбаємо, а Новий рік знову водка-сільотка і цей, і олів'є і так далі, то це би був неправильний акцент. Бо це акцент радянський, це акцент антицерковний. Правильно розставляти акценти. Тобто, якщо ми святкуємо Різдво правильно, якщо ми святкуємо Миколая правильно, то чому б і не посвяткувати Новий рік тільки з акцентами, як і релігійними, що на другий день до церкви йдемо і подякуємо Богу, а подякуємо напередодні. Знаєте, у Львові є традиція по деяких церквах ввечері 31 числа збиратися на подячний молебень, або навіть зустрічати, от як оце швагли у церкві Воскресіння у Львові, таке зустрічати Новий рік в церкві. Ви знаєте, де в Парижі зустрічають Новий рік? Бо я бував з групами. В Парижі зустрічають Новий рік або на Єлисейських полях, де збирається такий зброд, розумієте, 40-60 тисяч не французів, які під наркотиками кидають пляшками. Я такий раз упав, це був Армагеддон. Тобто. Але потім я дізнався, що є друге місце, де люди в Парижі зустрічають Новий рік. А це на Монмартрі, на Високій горі, де є церква, прекрасна біла церква, серце Христове. Ось. Ця церква збудована пожертвами тільки людей з Парижу, які боролися з чумою чи щось таке. Вони це церква збудована на пожертви парижан, з білого каменя, чудово. Це церква, де відбувається постійна молитва день і ніч, вже щось 150 років. Тобто хтось там чуває.
І відповідно на Новий рік там збираються часто теж парижани на молитву і на зустріч Нового року, і звідти є івет на Париж. Ось. Так що хтось на Єлисейських полях, а хтось там. От що ти вибираєш? Що ти вибираєш? Чи ти вибираєш церкві святкувати, чи ти вибираєш церковною спільнотою тут, як у вас буде? Я хочу бути церковною спільнотою з тими людьми, що мені це моя сім'я. Я хочу вступити в Новий рік з ними. Бо ми були минулого року на святкуванні тут, і воно дуже було гарним і успішним. А хто знав, що перед ним був тут молебень? Може, багато знали, може, не багато, але а скільки було на молебні? Пару людей. Церкві Святої Свати, редемптористи. Новий рік та. Так що, я кажу так, ну чи святкувати Новий рік? Святкувати. Питання як? Все. Ну я думаю, що треба завжди розуміти одну річ. Коли наступає Новий рік? Коли прийшов Христос, народився. Смітьте, тут питання в тому, що ми по церковному хочемо святкувати ніби за старим календарем, а Новий рік ми вже святкуємо за новим календарем. І тому тут така шизофренія трохи виходить, розумієте? Бо, якщо говорити суто християнської точки зору, є Різдво, народився Спаситель світу, який приносить що? Нову еру. Новий рік. Розумієте? І тому ми кажемо Старий Новий рік. Що таке Старий Новий рік? То те саме 1 січня, просто воно згідно юліанського календаря припадає на григоріанський, відповідно, 14-го. Розумієте? Все. Так що, дивіться, що є перший день Нового року, але ми тепер скажемо Старого Нового року, 14. Це свято обрізання Ісуса Христа. Що це за обрізання? Тобто на восьмий день, згідно єврейської традиції, хлопчика приносили, не просто щоб його обрізати, але й дати йому ім'я Ісус. Що означає ім'я Ісус? Спаситель. Тобто в цей день, перший день Нового року, Ісус дістає оцю офіційну, вже якби задекларовану перед світом місію бути Спасителем. Тому цілком підтримую. Тобто логічно, щоб Новий рік був після Різдва. В цьому все є. Тому якщо хтось святкує Новий рік, наприклад, 1 січня, ну то логічно буде святкувати Різдво 25-го. Тобто, якщо ти святкуєш, наприклад, 1 січня по юліанському календарі, але 1 січня по юліанському календарі це 14 січня по григоріанському, розумієте? Тоді, відповідно, ти святкуєш саме. Тобто, в нас є проблема, що в нас два календарі намішалися, отут перекрутилося, і люди, знаєте, не маючи інформації, не знаючи, намагаються доказувати, чий правильніший. Ну, гуляти, той, хто хоче гуляти, він і так знайде собі причину. Український Рамадан, тобто, на всі. У нас в Римі, як наші викладачі казали, українці, каже, ви як починаєте святкувати від 25-го, то цілий місяць святкуєте. Ну так, то як сказали, від Степана до від Романа до Йордана, українська Рамадана. Рамадана, так. Добре, ми дякуємо нашому Юрію, справді, за гарну таку, знаєте, зустріч, за цю конференцію.